Відверта зустріч зірок з протидії булінгу «Хто мій безпечний друг?» – масштабний проєкт, який стартував у Києві, спрямований на виховання молодого покоління та привернення уваги до проблеми насильства. За 2 місяці команда організаторів, а це Всеукраїнська громадська організація протидії булінгу «Мої безпечні друзі», амбасадор дитинства, 33-й канал «Кідс» та учасники відвідають максимум шкіл столиці. У рамках туру заплановані виступи спеціалістів, тематичні сценки, обмін досвідом, концертна програма. Головний ідейник проєкту Ігор Буранов об'єднав освітян, активістів, громадські організації, найвідоміших артистів та блогерів, заручився підтримкою Департаменту освіти і науки Київської міської державної адміністрації і запустив потужний рух протидії булінгу. Я є представником громадської організації «Мої безпечні друзі». Це всеукраїнська громадська організація, яка займається саме протидією булінгу. Але протидіяти ми хочемо через якісь новації, через створення якихось ідей. У нас є дуже багато проєктів. Один з яких – це мобільний застосунок, як анонімний чат з психологом. Але ми також робимо виступи, концерти, нагородження, але долучаємо зірок. Для того, щоб діти бачили, що проти булінгу борються не тільки на освітніх якихось процесах, а і самі і зірки, медійні особистості, блогери, посадовці великі. Тобто ми показуємо про те, що і хочемо донести нашим юним діткам про те, що булінгу взагалі цькування не повинно бути. Ми сьогодні розпочали тур за підтримки постійної комісії Київської міської ради з питань освіти, науки, молоді і спорту, за підтримкою департаменту освіти. Нас підтримують усі школи. Ми сьогодні розпочали великий концерт і тур. Він відбудеться по всім районам міста Києва. Підтримали та взяли участь у проєкті Національна академія внутрішніх справ, громадська організація «Нецькуй», «Ластарта України», «Фенікс Черіті», «Центр Мрія Едюкейшн» та «Центр Креатор Кідс». Такі заходи насправді є дуже важливими, тому що потрібно вчасно реагувати на булінг, потрібно не боятися, потрібно знати поняття цього слова, цього значення, говорити про це і педагогам, говорити про це батькам, для того, щоб дитина росла і здоровою, і психоемоційно врівноваженою, для того, щоб вона не була наслідками булінгу, цькування якогось, да, і розвивалася в нашому суспільстві, тому що всі мають рівні права і треба вчасно про це говорити для того, щоб мінімізувати це поняття взагалі в нашій країні. Протягом своїх 30 років був і булером, і жертвою, і свідком цькування. Якщо так от згадати моє шкільне життя, то спочатку я був жертвою булінгу, тому що я був не таким, як інші, я сильно вирізнявся з в школі, в мене було пофарбоване волосся, в мене був пірсинг, і це, як ніщо, провокувало дітей цькувати мене, обзивати. Я був жертвою психологічного булінгу. Загалом я працюю вже дуже довгий час, більше 10 років, в тематиці протидії насильства над дітьми, і, зокрема, в тематиці протидії булінгу в освітньому середовищі, в учнівському середовищі. Тому, загалом, наша організація теж підтримала даний захід, дану ініціативу і не могла не долучитися там, де говорять про протидію насильству над дітьми. Сьогодні ми робимо дуже добру справу для наших дітей. А чому саме тут? Тому що я підтримую наших діток, я займаюся розвитком і освітнім, і соціальним, і емоційним наших дітей. Вирішила підтримати. А чи траплявся булінг у вас в особистому житті, та як ви з ним поралися? Так, траплявся, звичайно, особливо в дитинстві і багато. Впоралася через пропрацювання себе. Я сама за другою вищою освітою психолог,
спеціалізуюся на дитячій психології, тому і пішла, в принципі, навчатися для того, щоб пропрацювати, в першу чергу, якісь свої дитячі травми і далі вже допомагати діткам справлятися з цим. Хочете донести дітям, наскільки важливо не булити один одного, наскільки важливо бути взаємодопомогою, наскільки відчутним бути, тому що я сама пережила, на жаль, в дитинстві також булінг. Я думаю, ця історія дуже знайома для всіх. Хочеться сьогодні донести, що насправді ті, хто булять, це діти, які трошечки нещасні, недолюблені своїми батьками. Навпаки, їх треба пригорнути, обійняти, сказати, все буде добре, давайте не будемо сваритися, а нести в цей світ більше добра. Я засновник благодійного проєкту «Школа для підлітків майбутнього України». Місія, яку я поклала, створивши такий проєкт, саме для того, щоб нашим підліткам, діткам допомагати адаптуватися в суспільство, допомагати вибрати професію, шлях. Звичайно ж таки, проблема булінгу для мене не менш важлива, тому що здорове суспільство – це суспільство, в якому немає приниження, є взаємоповага і органічне зростання. Тому цей захід, який організований, 33 Kids, 33 канали, всі інші соорганізатори цього заходу – величезні молодці. Тому що майбутнє України, наші діти заслуговують лише на органічне, повноцінне зростання в здоровому суспільстві, де немає булінгу. Важливо, що організатори та учасники туру ділилися власним досвідом. Нині вони відомі та успішні. Однак нерідко у дитинстві через свою унікальність та обдарованість стикалися з образами однолітків. Чи стикалися ви у житті з булінгом? Так, я стикався і в школі з булінгом. Я ріс в такий час, це початок 90-х, це інші пласти культур, музичних культур. І дуже багато прикладів в мене з життя, де був булінг, недорозуміння і так далі. Тому я досить особисто сприймаю цю проблематику. Я ще спочатку, десь перший-другий клас школи, я заїкався, і це теж була проблематика моя, я боровся з цим, бачите. Приборов. Я також в своєму житті дуже багато разів зіштовхувалася з булінгом, і я розумію, наскільки важко інколи дітям це перенести самотужки. І дуже важливо, щоб, можливо, хтось із доросліших, можливо, хтось, хто мав в цьому досвід зі сторони, скаже якісь слова підтримки, а можливо, для когось мої слова будуть слугувати тим, що все ж таки не потрібно вдаватися до булінгу, тому що хорошого з цього взагалі нічого не вийде, а тільки ти витрачаєш свою енергію на те, щоб зробити комусь зле. Я сам, якщо чесно, пережив булінг, тому для мене ця тема дуже близька і це дуже важливо. Зараз дітей потрібно навчати цьому, розказувати про це, говорити, що всі рівні, що немає поганих, немає товстих, немає худих, що всі нормальні, які б діти не були, всі діти нормальні. І це потрібно проговорювати і донести їм, а вони ж на нас дивляться як на артистів, як на зірок, і я думаю, що ми до них трішки ближче навіть можемо бути, чим вчителі. Тому це дуже важливо, що взагалі такі події відбуваються. Проєкт підтримало багато відомих українських артистів. Кумири мільйонів та лідери думок максимально привернули увагу до проблеми та надали їй суспільного резонансу. Рада бути сьогодні тут, долучатися до такого важливого заходу, як протидія булінгу. І ми маємо поширювати це питання, цю проблему, тому що вона поширена не тільки серед школярів або ліцеїстів, взагалі учнів, вона поширена серед студентів та у нашому дорослому звичайному житті. Тому я вважаю, що дуже важливо про це казати, дуже важливо знаходити рішення проблеми. Ні в якому разі не можна її замовчувати, обов'язково треба її спочатку уяснити, що вона є, а друге вже знайти рішення проблеми саме для себе. Як то? Звернутися до такої компанії, як My Safety Friends. Дуже класно, що є така допомога для всіх людей, якщо тебе булять, якщо ти відчуваєш, що тобі треба ця підтримка, допомога, ти можеш до них звернутися. Так? Син, значи, боженьки, як роса на сонці, завануємо. Я хочу зупинити булінг. Чи був в твоєму житті булінг? Ні. Що ти можеш порадити людям, які опинилися в булінгу?
треба в себе вірити, ніколи не сумніватися в собі. Можна це сказати мамі чи тато та дзвонити в службу. Для нас важливо, тому що в нас також є діти, в мене дитина, вона навчається також в школі, вже в другому класі, тому я вважаю, що ця тема дуже зараз актуальна, і її треба піднімати, про це треба говорити, і діткам треба знати, як з цим справлятися. Мені взагалі здається, що ці теми, коли ображають дітей і дорослих, це дуже важлива тема, тому що в нас є зараз з ким воювати, з ким боротися. Ми повинні пам'ятати, що ми всі одна країна, одна нація, і ми потрібні підтримувати один одного. Тому що тим паче дітки, ну ти сама знаєш, ви ще маленькі, і у вас слово може дуже сильно образити. Я чула сьогодні, мені було цікаво, я почула цю лекцію, все стояла, слухала, мені правда це цікаво, але я розумію, що найбільший булінг – це словесний. Важлива місія – донести дітям, наскільки зараз важливо бути толерантними, чуйними один одного. Як протидіяти булінгу? А як протидіяти булінгу якраз? На вашу думку, якісь є поради? Дуже багато порад. Справа в тому, що всі, хто в соціальних мережах розвивається, то вони рано чи пізно стикаються так званим хейтом, а по-научному це булінг. Як реагувати на це? Насправді порад, тут чисто індивідуально все. Але в будь-якому випадку, я вважаю, на агресію ніколи не відповідайте. І треба взяти до уваги, що всі, хто відрізняється чимось від інших, завжди досягає набагато більшого. Артисти тішили школярів своєю творчістю, а діти підготували для однолітків показові сценки та інтерактиви. Чи є булінг у вашому ліцеї? Звісно, як у всіх навчальних закладах є, але в легкій формі, бо ми над цим працюємо. Але не може бути дитячого колективу без булінгу. А які ваші дії на те, що діти булять друг друга? Ой, все так і не перерахуєш. Це і спілкування з дітьми особисте, це і спілкування з батьками, це і виховні години, і майстер-класи. У нас дуже гарний соціальний педагог, яка проводить дуже гарні майстер-класи, де діти всі вовлікаються і роблять єдину справу, яка пов'язана з діями булінгу. В планах за 2 місяці об'їздити максимальну кількість шкіл, розказати про проблему та стосунки і дітей, і дорослих, боротися з насиллям. Це показовий проєкт для усієї України, а для наших глядачів працювали учні 33-го каналу «Кідс».